Я Дмитро Тузов, ви знаєте, я зараз виконую просто неймовірну місію, так? Ми говоримо про звільнення українських міст. Так, справді, ми з вами знали, що цей день настане. Так, нам всім було дуже тяжко, і ще буде тяжко. Але я думаю, що ми переможемо ще й тому, що, як мені здається, у нас ніколи не було відчаю. Ми завжди знали, що це буде, що окупанти будуть бігти з нашої землі. Звісно, не самі собою вони біжать під ударами Збройних сил України та й всього українського народу. На зв'язку з нами зараз Геннадій Друзенко, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Геннадію, вітаю. Слава Україні! Героям слава! Геннадію, я думаю, зараз вже можна розкрити таку невеличку, а можливо і велику військову таємницю. ПДНШ розгорнув стабілізаційний пункт, доволі великий, в районі Балаклії на Харківщині. А за кілька тижнів, мабуть, до початку визволення і цього міста. Ви щось знали про плани Генштабу, чи інтуїція спрацювала? Ми знали про плани наших побратимів, на запрошення яких ми туди прийшли. Це один з легендарних батальйонів спеціального призначення. Вони обрали собі назву «Дике поле». Власне кажучи, дійсно є справжніми синами тих легендарних казаків-характерників. От ці хлопці звільняли Нову Гусарівку і Байрак, якраз плацдарм росіян на цьому нашому березі Сіверського Донця, це правий берег. І ми безпосередньо страхували і лікували, на жаль, точніше стабілізували поранених під час наступу. Тобто ми знали про наступ, і ми висунули з нашого місця постійної дислокації, такий підруйнований, я б сказав, трошки зруйнований фермерський ангар, тобто в наступному ангарі димілась, гріла сімечка, насіння від соняха, який підпалили ще до того, як ми прийшли. І в цьому ангарі ввечері, вже в темряві, це було 15-5, якщо не помиляюсь, вересня, розгорнули імпровізований стабпункт, а наступного дня почався наступ і почались поранення. Я особисто був там, особисто керував цією нашою маленьким внеском в нашу спільну перемогу. Наступ – це завжди така дуже непроста справа. А які сили медиків зараз, медиків-добровольців, маю на увазі, задіяні на Слобожанському напрямку? Ну, наразі там 6 медиків, плюс кілька водіїв, плюс кілька охоронців. Навіть у нас є кухар, бо ми ж хочемо, щоб наші солдати жили як американські. Тому, коли вони потрапляють на основну базу, там, де можна помитися, там, де можна перехопити, на них чекає гаряча їжа. Основний стабпункт на відстані кілометрів 20 вперед. Тобто, напевно, це головний такий стабпункт на правому березі Сіверського Донця, оскільки сама операція розгортається на лівому. А не забуваємо, що навіть коли основні сили росіян вже вибиті з Балаклії, точніше, там зачистка проходить, то, на жаль, наші солдати досі підриваються на мінах, на пелюстках, якісь, знаєте, як в тих фільмах про війну, заблукали орки, іноді гризаються і стріляють. Тому працюємо сьогодні. Зідзвонювався, хоча зв'язку там нема, коли привозять в головний, тобто в госпіталь. Наші побратими виходять на зв'язок і розповідають, що, на жаль, роботи, слава Богу, стало менше, але і вистачає. Тобто наступ при всій ефорії, природні ефорії, яка виникає. Ми пам'ятаємо, що наступ – це річ, за яку приходиться платити і платити дорого. Тобто поранених, ну, на жаль, багато, і це не секрет. Ось, ну, можливо, не в цифрах, так, але наскільки зріс обсяг роботи для військових медиків? Не можу казати за всіх, знову ж таки, у нас, ну, проти там, в день наступу разів 10. Зараз, слава Богу, ситуація стабілізувалась, там кілька поранених на день. Ну, коли ви атакуєте окопи в полях, в лісопосадках, ну, на жаль, по-іншому не буває. Що взагалі показує досвід? Ми ж маємо аналізувати досвід і досвід масштабних контрнаступальних дій.
А що потрібно для поліпшення структури медичної, на вашу думку? Просто об'єднати всі наявні сили і засоби. Тобто, чому ми так ефективно спрацювали? Всупереч там певному опору з Києва, цей батальйон спецпризначення, його медслужба, ну, знову ж таки, яку очолює по факту легендарна Галина Алмазова, Вітерець, просто залучила нас і таким чином збільшились можливості рятувати наших бійців. А коли ми ще зустрічаємо рудименти радянського ставлення, у нас все добре, ви нам не потрібні, а чому добре, бо у нас не може бути добре. На жаль, для мене, знаєте, символ цього всенародної війни – це дороги прифронтові, на яких ви зустрінете просто, напевно, таке розмаїття автівок, яких не можна зустріти ніде в світі. І це показує, що це справді народна війна. Тобто, якщо б всі ці пікапи, куплені волонтерами з усього світу і добродійників, не було, напевно, б наша перемога віддалилась набагато далі. Так і в усіх інших ділянках, зокрема в медичній, треба не вичавлювати, забороняти добровольцям, говорити все добре, об'єднувати зусилля. Врешті-решт там працював єдиний медичний хаммер, напевно, на тому напрямі. Він був хаммером ПДМШ. Там були гарно, там були фахові доктори і медсестри, і фельдшери, які, ну, зокрема, один боєць, двічі у нього зупинялось серце, але ми його довезли до того, що називається Forward Surgical Group, тобто там, де вже оперують, і там, де вже стояли військові медики. Тому точно тут не час для ревності, не час для закривання, бо це, а час для об'єднання зусиль, бо це має бути наша спільна перемога. Бо на відміну від росіян, це не професійна війна, хоча й професіоналами їх назвати важко, а справді всенародна війна, де уявити ЗСУ, які безумовно молодці і герої, без всенародної підтримки практично неможливо. В даному випадку ЗСУ просто стали таким всенародним улюбленцем, і це всенародна підтримка, напевно, додає нашим бійцям неймовірних сил, звитяги, навіть зухвалості, яка дозволяє робити те, що, ну, не те, що росіяни, наші західні партнери, бачите, знову помилились, не передбачаючи такого ефективного наступу. Оскільки ми говоримо про поліпшення взаємодії, нещодавно була зустріч ПДМШ із першим заступником голови Верховної Ради Олександром Корнієнком, так? На вашу думку, чи варто очікувати якихось законодавчих ініціатив для поліпшення цієї самої взаємодії, скажімо, Збройних сил України із добровольцями? Хочеться вірити, але, на жаль, краще б у нас була зустріч з кимось з Офісу Президента, оскільки ми розуміємо, що сьогодні де центр ухвалення рішень. Ми вже півтора місяця б'ємося за внесення відповідних змін до наказу МОЗ 814, який регулює відрядження цивільних медиків-добровольців для надання медичної допомоги на фронті в складі ПДМШ. Цей наказ був ухвалений спочатку під час АТО, потім внесені зміни для того, щоб напередодні початку операції об'єднаних сил. Не без проблем, але такі працювали. І тільки коли у нас закінчилась ООС, вона закінчилась з нападом Росії і оголосили правовий режим воєнного стану, всі намагання переконати міністра охорони здоров'я внести відповідні зміни до наказу, просто вести його у відповідність до сучасних реалій Великої війни, на жаль, залишаються голосом волаючої пустелі. Це має дуже прямі і дуже негативні наслідки, скажімо. Частина наших лікарів, які хочуть допомагати на фронті, змушені брати відпустки, змушені брати відгули, змушені брати за свій рахунок. І це навіть не таке страшно, але коли людина в відпустці, не дай Бог, щось трапиться на фронті, вона абсолютно соціально не захищена. По-друге, трапляються, я б сказав, кричущі випадки саботажу в тилу, в Смілі, тільки за того, що ми надіслали листа, і один з медиків місцевої лікарні проявив ініціативу долучитись до ПДМШ, його не просто не відпустили, його покарали, йому оголосили догану і позбавили всіх надбавок і премій на цілий рік вперед. Це адміністрація лікарні? Це адміністрація лікарні, це екстреної медичної допомоги, відповідно, в Смілі, те, що ми називаємо в народі швидкою.
І це просто вилаючий випадок. Я довів до відома керівництва медичне, бо в мене в голові таки не вміщається. Я сам там, повторюсь, це не з чужих слів. Я був в Чепілі, це зараз не секрет, де був цей медичний пункт, де тікла кров по рукам, де ми її засипали піском, де, на жаль, клали в чорні мішки 200-х, і бачачи, наскільки ці лікарі, наші лікарі першого добровольчого мобільного шпиталю потрібні на фронті, наскільки нас потім обнімали і буквально цілували військові, знаючи, яку роботу зробили, що хтось буквально тикає ніж в спину. Бо насправді ця людина, відверто працює на нашого ворога. Зараз вдається перекривати необхідні позиції і потреби в лікарях різних спеціалізацій, спеціальностей? На фронті ми ж розуміємо, що зараз під час Великої війни найбільш потрібні це хірурги, анестезіологи, лікарі невідкладних станів, травматологи фактично. Зараз, оскільки починаються холода, ще потрібні будуть терапевти, оскільки ж сезонні хвороби нікуди не пішли, особливо від виснажених бойових діях наших захисників, а від недавно і визволителів. Відповідно, лікарів. На сьогодні у нас три наші евакуаційно-стабілізаційні пункти перекриті. Сподіваюся, що в жовтні ми знову ж таки зберемо достатньо людей. Але лунають дзвоники з-під Мар'їнки, з Миколаєва за останні дні, де знову ж таки просять нашої допомоги. І якщо б міністр охорони здоров'я проявив політичну далекоглядність і мудрість, бо він має пишатися, що ПДМШ – єдиний підрозділ, в якому цивільні медики фактично рятують життя наших захисників. Знову ж таки, йому не треба відкривати Америку, стежка протоптана, просто привести один наказ у відповідність до умов воєнного стану. Геннадію, заради справедливості, що є госпітальєри, так? Госпітальєри, так. Але госпітальєри не позиціонуються як робота з цивільними медиками. Тобто вони більш воєнізовані, вони навіть називаються батальйон. Це наші побратими, до них ставлюся з величезною повагою і любов'ю. Просто це, знаєте, трошки різне позиціонування. І тут, я дуже сподіваюся, бо в цей процес вже завтягнуто і апарат Ради безпеки, Національної Ради безпеки і оборони, який, треба віддати належне, занурився в питання, вивчав питання, зайняв позицію. В цей процес втягнуто зараз кілька депутатів, не тільки пан Корнієнко. Я дуже сподіваюся, що здоровий глузд переможе, і замість бюрократичних ігор ми будемо об'єднувати наші зусилля для швидшої перемоги. Врешті-решт, ми ж не просимо ні грошей, ні ресурсів, ні якихось там пільг. Ми просто просимо людям, які рвуться на фронт, але не можуть з об'єктивних причин підписати контракт ЗСУ. Вік, наявність малолітніх дітей, наявність на утриманні батьків. Вони можуть на місяць, на два долучитися до нашого опору і нашого визволення. В чому сенс? Це роками, за 8 років існування ПДМШ, довела цей механізм свою ефективність. Десятки тисяч пацієнтів, які пройшли через руки сотень наших лікарів-добровольців. І тут для мене це загадка. Це загадка, тому що міністр має бути політичною фігурою, яка лобіює зміни і проводить певну політику. Він поводиться як бюрократ. Бюрократ думає, аби чого не вийшло. Нічого не робиш, за це нічого не буде. Якщо щось ризикуєш, то може щось і прилетіти. Я просто зараз думаю, що коли ми говоримо про мобілізацію нації, так, то такий ротаційний принцип – це ще ж і серйозний досвід для медиків країни, та набутий, по суті, справою на лінії фронту. Та? Це важлива справа. Це дає цивільним медикам якийсь унікальний бойовий досвід, бо нагадаю, що прориви в медицині часто приходять з війни і фронту. Шалімов, Амосов – це ж військові лікарі, якими по праву пишається Україна. З іншого боку, це дає висококваліфікованих фахівців, які, я повторюю, з об'єктивних причин не можуть зараз бути на фронті, в посилення медичним силам Збройних сил України. Це ж не секрет, що у багатьох частин просто бракує висококваліфікованих лікарів. Тобто ти будеш там бійцем санітаром. Чому? Напевно, тому що ти схожий на лікаря. Дивіться, попри, не секрет, що
Подаємо непрості стосунки з командуванням медичних сил. Тим не менше, в трьох локаціях ми працюємо вже четвертий місяць після київської кампанії. І з усіма бригадами або батальйонами на місцях. Тобто склались дуже добрі відносини. Вони цінують і шанують внесок цивільних побратимів, які стоять поруч з ними в операційній. Зараз в Бахмуті, де, напевно, одна з найгарячіших точок. Тобто наші медики працюють пліч-о-пліч з військовими медиками. Нещодавно там були госпітальєри, просто не знаю, чи є там ще Данте оперує. Відповідно, чому, знаєте, те, що переростає з українського ґрунту, те, що доводить свою ефективність і потрібність, чому ж цьому заважати? Як на мене, це треба поливати і плекати. На жаль, не всі ще живуть за принципом «все для фронту, все для перемоги». Ну що ж, ми будемо змінювати цю парадигму. Геннадію, Геннадію, чи плануєте просуватись і збільшувати чисельність медиків на харківському напрямку? Зараз ідуть перемовини, якраз поки ми з вами говоримо. Сьогодні мав бути контакт з військовою адміністрацією Белеклеї. Знову ж таки, ми ніколи не були анархістами. Там у нас є своя позиція, яка має бути у вільних людей в вільній країні. Але ми діємо по узгодженню з військовим керівництвом на місцях, бо їм відніше, і ну, анархія на фронті завжди погано закінчується. Тобто, якщо буде потреба, я певен, що вона буде. Скажімо, в тих же лікарнях звільнених місць, де ще, напевно, тижнями, а може місяцями буде налагоджуватись нормальне життя. Це Белеклеє, це Шевченкове, це Ізюм, куди Лиман. Ми готові заходити і бути першими, як врешті-решт ми заходили в Макарів і допомагали кілька місяців розгорнути мобільний госпіталь. Фактично взяв на себе функції місцевої лікарні інтенсивної терапії. Ми готові, але ми знову ж таки спочатку домовляємось, потім змінюємо або поширюємо, або посилюємо свою присутність. А ми збираємо зараз інформацію про звільнені міста і звільнені території, що дуже важливо. А був час трохи роззирнутися на місцевості та і скласти враження, що залишається після окупантів на звільнених українських територіях? Руїна. На жаль, залишається руїна, але це з поганого. Я, знаєте, з болем серця думаю, що одна з трагедій цієї війни, що коли ми відступаємо, ми підриваємо наші мости. Коли ми наступаємо, ми атакуємо, знову ж таки, наші дороги, нашу інфраструктуру. Тобто, коли війна йде на твоїй території, що б не відбувалось, за великим рахунком, це твоїм коштом, це нашим коштом. Буквально з того, що бачив, те, що пережив, з хорошого дістались певні трофеї, з медичних речей. Це ну, просто якісь знаєте, медичний музей, якась вата ще з 90-х років, якісь пакети більш 10 років прострочені, які треба забінтувати і приколоть булавки, як на них написано. Я чув, що у росіян замість турнікетів ці старезні жгути потріскані від часу. І ще й прострочені. Тобто були б тільки жгути есмархавці от гумові, але вони ще, коли прострочені, вони просто рвуться, у них еластичність втрачається. Але з хорошого дісталось нам кілька тонн російського дизеля, попробували, нормально на ньому машини їздять. Ну, а нашим побратимам бойовим дісталися цілі склади російської зброї. Тобто гнати ворога тепер все більше будемо не тільки західною, а їхньою власною зброєю. І, звичайно, хочеться, щоб залишались сили, натхнення і розуміння, що за військовими перемогами нам на нас чекають ще величезні зусилля по навіть не відбудові країни, бо та країна загинула в вогні цієї війни. Тобто по побудові нової України, за яку, як за наші ЗСУ, ми будемо пишатися перед усім світом. Якраз ця війна – це агонія радянської України. І недаремно вона найбільше триває в регіонах, які найбільше тримались за радянську спадщину. Отак в агонії вона помирає. І на цих руїнах ми маємо вибудувати щось абсолютно нове і принципово інше. Цікаво, агонія путінської Росії, агонія радянської України, просто щоб всі розуміли, що йдеться про народження нової, модернової, сильної України, що дуже важливо. А як зустрічає місцеве населення? Які емоції?
Ну, це дуже тепле, знаєте, я це бачив тільки в якійсь кінохрониці Другої світової війни. Тобто часто це, як в Балаклії, сльози, якісь гостинці, якісь, ну не якісь, а дуже теплі обійми. І видно, що українське населення чекало, і, знаєте, особливо, коли мало нагоду русський мір і Україну. Зрозуміло, наскільки ми все ж таки мало цінували те, що ми маємо. На сьогодні ми бачимо, що в Україні, звичайно, Україна поки що не найкраща країна світу, але багато речей, які ми сприймали за нормальне, просто величезне досягнення. Тобто багато речей навіть проти західної цивілізації в нас працює швидше, краще, а всі іноземці, які приїжджають сюди, нещодавно тут від'їхали, наші канадійські друзі на фронті, у нас є американка і британець в складі наших груп. Всі говорять, що крім усього іншого, ми живемо ще в гастрономічному раю. І це треба цінувати. Так, я теж думаю про те, от коли я дивлюся на людей, які сльозами зустрічають українську армію, що ось цей рівень цінування власної країни, мабуть, зростає просто в рази. Геннадію, хвилина лише у нас, от на фінал якою ти бачиш нову Україну, яка вийде з цієї війни? Україна, яка буде просто належати не купці олігархів і їхніх посіпак у владі, а яка належить українському народу. Ми точно заслужили на те, щоб Україна належала нам. Ми здивували весь світ, не просто відстояли, встояли. І зараз звільняємо свою землю, рясно поливаючи її власним потом і кров'ю. Я хочу, щоб з цього поту і крові розквіла справедлива, абсолютно некорумпована, людиноцентрична і модерна Україна. І ми це зробимо. Дякую. Геннадій Друзенко, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, співзасновник і керівник. Дякую, Геннадію, і продовжуємо інформувати про все, що відбувається на визволених територіях. А зараз ми з вами слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.